Там були спід, коротше, були чай був. Мешканці індустріального району народну ялинку встановлюють ще з 2018 року. Раніше це робив Дніпровський трубопрокатний завод. Як тільки місцеві дізналися, що вперше за півстоліття ялинки не буде, взяли ініціативу у свої руки. Адміністратор Фейсбук-сторінки райончик кинув клич, після чого зібралися небайдужі мешканці. Вони зварили каркас, закупили ялинки та своїми силами зробили для всіх свято. Это место, где мы сейчас находимся, знаковое. Здесь еще в 70-х, в начале 70-х ставилась громадная елка вращающаяся. Тогда стоял завод, Нижнедепровский трубопрокатный завод, сейчас Интерпайп. Вот. И сюда выходили в новогоднюю ночь. Такі були великі гуляння, всі місцеві жителі, всі друг друга знають. Цього року місцеві закупили 42 ялинки по собівартості. Оновили прикраси, великі цукерки робили власноруч з кольорової фольги. Також купили нову вуличну гірлянду. Заради новорічного настрою об'єдналися близько сотні людей. Деякі допомогли фінансово, інші – руками. В этом году нам вообще повезло. Значит, предприниматель, который торгует елками, он сам Склочко, и там тоже где-то во дворах ставил за свой счет когда-то. Когда он узнал, что мы покупаем у него для, вот, для народной елки, он отдал по себестоимости там, 60% елок. Ну, по 50 гривен поотдавался, он говорит. Таких цен нет вообще в городе. Вот. Поэтому нам они обошлись, 36 елок, и сегодня 6 докупили, условно говоря, до 5000 обошлись все елки. Чоловіки встановлювали, а жінки прикрашали та відповідали за дизайн ялинки. Многі ігрушки ми всі 4 роки робимо самі. Тобто в цьому році ми докупали шари красиві, щоб немножко зверху було покрасивіше. Нову гірлянду обновили, вже вулична. В основному всі такі локації знаходились раніше тільки на правому берегу. Здесь нічого не було. Тому нам дуже хотілося, щоб така локація з'явилася у нас. Ввечері ялинка засяяла. Дорослі та діти у захваті. Нравится, каждый год они ставят, очень приятно, что заботятся о людях, не так, что некому поставить. Так бы, если бы не группа, не было бы елки бы. А так очень приятно. Крім цього, ініціативна група райончику влаштовує дозвілля для дітей та дорослих. Грають в футбол між районами, організовують перегляди фільмів та мультиків, також вигадують розважальну програму на свята. Влаштовувати їх будуть тут, біля народної ялинки. Ангеліна Машенцева, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.